подвале сидим, мерзнем, умираем. Віримо, що наші війська защитять нас. Дві дирки в криші, третя з торца корпуса. Я думав, вони просто стріляли по місту і якби по барабану. Я уже не знаю, чем их кормить. Що ви тут робите, рідненькі? У вас куча своїх хвороб. Евакуаційний бус, машина, автобус поїде тоді, коли буде хоча б один бажаючий. Чуєте, наразі стріляють зранку. О, дивіться, да, свіжий приход теж. Це вчора прилетіло. Привіт! Це Віталій Дейнега, засновник проєкту «Український свідок». Ми зараз на вокзалі в Дніпрі. Дніпро – це зараз такі ворота на воєнний Донбас. До війни я взагалі поїхав в кругосвітку і знімав свій тревел-блог. Зараз часи міняються, і теми тревел-блогів теж. Поїхали! Їду вперше через 4 роки на війну. Не був на ній дуже давно. І одразу в Авдіївку. Ну, якби не те, що Авдіївка це зараз було саме страшне місце на фронті. Але точно якби не те місце, де я хотів знаходитись. Я взагалі, на цю війну приїхав з Дубаї. Я був в Дубаї, мені набрали, сказали, буде війна, братан, приїжджай. Ну, окей. Приїхав. Тепер, бачите, знімаю інший тревел-блог, ніж той, що хотів. Тут наліво і далі Авдіївка, пряма дорога, прямий шлях, але він, кажуть, прострілюється. А це сьогодні ставить? Ні, на днях. Ти на днях сюди снаряд прилетів в будинок? Водитель хотя бы убили. Да? Там еще... Часто таке буває? Почти часто. В даний момент часто. Ви після цього прибираєте після кожного розваленого будинку? Дороги убираем, чтобы машины могли проезжать, люди могли ходить. Не страшно? Страшно, а что делать? Работа у нас такая. Если бы мы не чистили, машины тут же не проехали больше. Тут эта дорога была полностью засыпанная вся. Мы к этому привычны. А почему вы не дергаетесь? А чего дергаться? Я сплю дома на кровати, как положено. Я в бомбоубежище через подвалы не спускаюсь. Я с 2014 года вот так живу и нормально. А довго привикаєте? А я никогда не привыкаю, я сам по себе такой. Не боюсь я этого. Ну вы даете. Тут свистит только что вот прямо над головой свистело. Свистело, ну, ничего страшного. Я езжу отсюда на старую часть, Ого. да, на велосипеде. Ну и бывает, что над ухом была свистела. Все, добрий ранок, евакуація. Це вже було близько. Там наше ще. Ну це гради. Пакет града, да, я Ну, розумію. пів. Там ти чути, не пакет це. Ну, це привіт евакуації. Слухаємо виходи. Це коли виходи, це тоді вже треба хвилюватися. Не хвилюватися, а думати приблизно там по звуку чути. А зараз виходів немає, йдіть швидко, але спокійно. Основна наша задача – це утвердження української держави
на всіх територіях Української держави, і тут в тому числі, щоб всі бачили, що можливо голови сьогодні немає, можливо завтра не буде, але влада тут є, і Україна звідси нікуди не пішла. І адже за те, що ми звідси не пішли, ми неодноразово вже перекреслювали ці фейки, коли самі місцеві жителі вже приходили і казали, що в нас ДНР. І коли являється бородатий боєць з пістолетом і з питанням, хто це таки сказав, зразу всі якби згадують, що ще є українська держава. Тому це воля долі і воля часу, який в нас настав. Тому так от сталося. Це доля і час збіглися в одному місці. Вода зникла до повномасштабного вторгнення, тому що в нас війна вже 9 років з 14, і до повномасштабного вторгнення тут так само велися бойові дії. І під час одного з обстрілів вони перебили водопостачання, і вода тут зникла ще в січні 22-го року. Вже під час повномасштабного вторгнення весною вони перебили газ, а потім почали системно перебивати електроенергію для того, щоб підняти тут певні соціальні рухи, соціальне незадоволення громадян. Як електрики як могли ладили електромережу, але кацапня почала спеціально бити по ремонтним групам, піддаючи їхнє життя небезпеці. Тобто вони вже запускали свої орлани, висліджували, приблизно розуміли, коли буде приїжджати ремонтна група, в яке приблизно місце, і запускали туди пачку градів. Відповідно, ніхто ж не хотів ризикувати життями електриків, розуміючи, що за ними кацапня веде полювання, спеціально чекаючи їх. Місцеві ходять, скільки ми боремося з ними, все рівно ж не хочуть виїжджати. А чим аргументують? Кажуть, що їм нема куди їхати. Справді у них є куди їхати, є евакуація, є допомога, але ж вони сидять тут. Цветашку вот суббота горела. Люди живут для них. Я сама была на базаре ни с того ни с сего 12 октября. Даже не было и слышно, как оно прилетело. Бах, и там еще баллон газовый, много людей погибло. Ви не плануєте евакуюватися? Не хочу, я сказала, родила не Жити, Я не хочу, я господи. Пока не здесь жить, я потом подумаю. Только жалко, что собака нужна. Кушать жалко, вот это понабирала. Собака за кошком. Жалко бросить. Я туда не бегут и просят мне на это. Хоть бы нам кто-то помог с собаками и кошками. Чем-то кормить же их же надо. Его посадили, а он прибежал через месяц. Значит, сбежал. И сюда, через месяц он прибежал и сидит у меня. Я уже не знаю, чем их кормить. Они мне бегут и бегут. А мне их жалко. И людей жалко. Дозвіл є? Так. Виталий. К сожалению, с началом активной фазы боевых действий много врачей уехало, да и вообще медперсонала. На сегодняшний день в больнице осталось 2 врача. Я, терапевт, и Орлов Михаил Яковлевич, хирург, он же уролог. Які зміни? Більше руйнувань. На жаль, я вже порахувати не можу. Більше 10 разів обстріли з попаданням на територію лікарні. 2 дирки в криші, 3 з торця корпуса, тільки це в цьому зданні. Багато пошкоджень. Пошкоджені палати, пошкоджені вікна в палатах, стіни. Звичайно, що осколки своє роблять. Тобто, на жаль, там всі палати, всі приміщення пошкоджені.
А скільки наразі лікарів працює в закладі? Один. Це ви. Я. А вам хтось допомагає? А як же? Оце зараз ми знаходимося, це приймальне відділення. По приймальному відділенню в мене є чергова медсестра. Їх 4, сутки і зміна. Є санітарочки. Що ще змінилось? Людей в місті стало більше. Я не можу сказати цифру, скільки, але це, мабуть, більше 3000. А це значить, що і пацієнти. Поранені, а поранених ми також, як важка травма, відправляємо у лікарні тих міст, які ще залишилися і працюють. Мирноград, Покровськ, Селідово. Нам не відмовляють, беруть. А ті, як можна виразитися, легкі травми, перев'язки потім у нас, і перша допомога. Багато людей, в яких є соматичні захворювання. Ті, які були, тільки тоді було 30 тисяч населення, зараз хай 3. Але вони є. А вони їхати не хочуть, а лікувати треба. Це наш обов'язок. Возят все есть. 4 раза в неделю приходит машина. Ассортимент полный. Ассортимент можете зайти посмотреть. А що кажуть, навіть термінал працює, так? Да, працює. Запрещенного ничего нет. Бозицьки. Хто такий красивий? Хто такий красивий? Ціни у вас не змінилися відносно Как вам сказать, если повышается где закупка, так у нас. Они же изначально подскочили здесь все цены, когда война началась. Мені запальничку треба якраз. порівняно, як, наприклад, в Краматорську такі самі ціни. Да, может даже и дешевле. Судя по тому, что люди говорят, которые военные, которые у нас тоже ходят, они говорят, что у вас и дешевле даже. Я же сама не знаю, я отсюда тоже никуда не езжу. Насчет продуктов в Авдеевке печально, наверное. Есть все. Для людей есть все. Якщо можна терміналом. Как скажете. Пожалуйста. Ага. Все. Тобто так хаотично по місту прилітає, так? Прилітає, так. Будь-де. Хаотично 100%. Тобто немає ніякого плану, тобто воно може тут прилетіти, може там прилетіти. Тобто вони гасять по городу, як попало. Тобто місто в напівкільці зараз знаходиться і практично там з 3 сторін може прилітати. Так воно є, дуже багато поранених і вбитих місцевих. Це дуже заважає бойовим діям, бо треба їх вивозити. І зараз ви чуєте теж, що вже прильоти. Кількість населення до початку повномасштабної війни у нас тут було 30 тисяч. Люди дуже довго не хотіли виїжджати, і десь до початку літа 2022-го вони намагалися тут втриматись, бути, незважаючи там, що вже не було електрики, газу, води, почалися масові обстріли. До кінця весни вони намагалися десь тут побути, пересидіти. Обстріли збільшились, і квітень-травень люди почали тоді вже масово, так мовити, покидати. Зразу скажу цікаву річ, що проукраїнські, оскільки я тут вже дуже довго в дійці, проукраїнські громадяни і ті, які мають, скажімо, таку позицію більш якусь українську, вони найперші виїхали. Вони чітко розуміли. Залишалося тут дуже багато таких, які були отам, ми не політики, знаєш, що це такі наративи, які там
за чим стріляти і так далі. Воно якби дуже подивлялося. І масовий це травень, червень, виїзд людей. Вхід в бомбосховище і приліт прям сюди. Є на евакуацію завтра? Немає. Всі відмовляєтесь, лишаєтесь. Вчора ми вам роз'яснену роботу проводили, ви все почули. Все. Чому не хочете їхати? Ми віримо в побіду України. Ми віримо, що наші війська защитять нас і откинуть оце ДНР геть. Вони тут не нужні. Ми жили спокійно тут на Україні. Робота була, вдома жив кожен. А вони нас узяли і переколотили. Є ще ж бажаючі, поставив, щоб потім до мене не було ніяких претензій. І чого я поїду кудись? Воно не нужен мені чужий край. Я хочу вдома тут жити. Зимою ж опалення не буде, як ви будете? Ну, Бог його знає, щось будемо думати, щось придумаємо. Тут наш дім, розумієте? Понімаю, я так Тут свою наш маму дім. з Києва не міг умовити поїхати. Правильно. Вона там родилась, вона там живе, вона оберігає те, що нажила. І куди вона в чужий край до чужих людей поїде? Ми нікуди не поїдемо. Хтось вирішив на евакуацію. Є бажаючі? Нема? Нема. З тих, що хотів і були записані до того на списку, є тут? Ну, дело в том, что половина ушло. Куди ушли? Не знаю, кто куда ушли. Хорошо, а що ви тоді тепер знову ви чекаєте? Буржуйка ж не буде, то ви задихнетеся тут. Ви вже ж вам вчора це казали. Что говорить? Вот говорить в подвале сидим, мерзнем, умираем. Ни туалетов, ни воды, ничего. Что говорить? Все разбито. Говорить нечего. А на евакуацію запрошували? У нас денег нет на эвакуацию. Вот здесь два мальчика. Каждый живет надеждой, что он будет в своем городе, в своем месте, что он принесет нам пользу, что он досмотрит там своих родственников, могилы, простите, тоже. Они ж никуда не денутся, они ж с нами не уедут. Каждому человеку хочется этого. А когда вернетесь? А есть надежда, что... Мир быстро. Я думаю, если бы была надежда, что через месяц все здесь закончится, люди бы не ехали. Да. Те люди, которые с апреля месяца уже по подвалам здесь прожили, и вы видите, сколько пережили, они бы точно не выезжали. Поэтому, когда вернетесь, не к нам вопрос. Якщо є бажаючих, завтра вже буде евакуаційна машина, яка вивезе людину. Якщо раніше кількість населення, яка тут була 30 тисяч, робилася евакуація регулярно, тобто, то зараз сенсу в регулярності вивезення нема. Тому що він може проїжджати щодня, але бажаючих нема. Тому евакуаційний бус, машина, автобус прийде тоді, коли буде хоча б один бажаючий. Навіть за одним громадянином, який захоче евакуацію, буде прислана машина, його буде зроблена евакуація. Тільки бажання, звернення до нас, до військової адміністрації, до поліції, до гуманітарного штабу, будь на телефони гарячої лінії, на будь-до кого звернення з влади, представників влади, призводить до запускання по механізму, і вже на слідуючий день тут є машина, яка вивезе громадянина з його певними речами, певне місце, надасть допомогу в юридичному плані. Працівники адміністрації військової місцевої працюють в Покровську, вони зразу йдуть супроводження цього громадянина для отримання всіх виплат, як постраждалого. Тобто працює ціла система, але вона працює лише тоді, коли є бажання від громадянина виїхати.
Так просто поганяти сюди автобус чи машину, ризикувати водієм, автомобілем і всім іншим ніхто не буде. Тільки при наявності бажання і твердого рішення громадянина виїхати з міста Авдіївки. Хотели уехать сами отсюда, но продолжаете здесь работать? Поймите, миссия лечебных учреждений, в каком бы виде, в каком объеме бы мы ни оказывали помощь, это оказание медицинской помощи. Пока люди есть, и мы вынуждены быть здесь. Конечно, я хотел бы нормально спать, а не жить в больнице, потому что, извините, это бывает ночью, это бывает вечером, в 6 утра приходят и так далее, привозят. Но люди есть, а как бросить робоче місце, а як їх бросить на произвол? От сьогодні були дві бабульки. Що ви тут робите, рідненькі? У вас куча своїх хвороб, які, можливо, стаціонарно, планово оздоровчити трошки пацієнта. Обстеження ж згідно протоколам, а як ж? Лікування. Чого ви тут робите? Мені ніде їхати, я не хочу, я не можу. З боєм приходиться тих важких хворих, наприклад, інсульт. Кажу, ребятки, я вам тих умов, які повинні бути стаціонарні, надати не можу. Поїхали, вибирайте. Селідово, Мирноград, Покровськ, не відмовляють, беруть. Я ніде не поїду. Ну що, винуждено давати якісь таблетки, і людина лікується вдома. Ну а що ти зробиш? Так що кожному хворому, особливо, я ж кажу, багато людей похилого віку. Вон, сімейників нема, а довідки про смерть, лікарське свідоцтво, я надаю людям, бо люди вмирають. У тому році, буквально в листопаді або в грудні, я дав лікарське свідоцтво про смерть жіночки, якій було 93 чи 95 років. Жах. Що вона тут робить в таких умовах? Робила. А вони є. І 80 ідуть, 83, 86 років. Кажу, а діти, це ж обов'язок дітей, вас. Син десь там, дочка за границею, ну таке. Коли тихо, ми займаємося своїми справами. Коли починається, як кажемо, громко, коридор. Як дуже громко, до підвала. Оце танчик б'є звідси зі Свинуватої, Надвірка, друга, третя, ото постійно, туди теж прильот був. Тут був спортзал, досить непоганий. Нічого вже не залишилося. Діти займалися, вчилися, було мирне життя, та зараз отакі руїни. Так, Школа номер 6. Рідна школа. У 10-му році я виходив з цих лав.
випускником 11 класу. Ось, і спалили. Так, ну, організувались хлопці, там є волонтери певні, є представники військової адміністрації. Працюємо, розвозимо хліб. Вже третій або четвертий тиждень привозимо по 1000 батонів в понеділок, там, вівторок. Намагаємось максимально плотно розвести, щоб люди менше там, ходили містом та отримали хліб. Багато таких, це мій дім, це моя там, власність. Я нікуди не піду, її розворують, там, ще щось, там, якесь мародерство. Багато хто за відсутність коштів на десь там зняти житло, там, якось їсти, пити. Тобто там 2000 ВПОшних не вистачає, це зрозуміло. Але є багатьох і родичі, до яких можна поїхати. Це просто позиція. Тобто, тут вже ті, хто тут, вони вже будуть тут, мабуть. Разові випадки евакуації зараз трапляються, що звертаються, там, або якась важка хвороба, що потрібно вже догляд постійний, тобто там, якоїсь діагностичної, там, моментальної вже не вистачає допомоги медичної. Тому... А бувало таке, що виїжджали, а потім поверталися? Так, да, бувало, з дітьми повертались. Так, да. А дітей багато? Моніторимо. Якогось перепису точного нема, але я вважаю, що до 100 осіб є точно. І це різний вік, це і там зовсім маленькі, там 6-5 років, там 10-11. Є там і випускники такого 16-17 років, які можуть вчитись десь, вступати в заклади. Чуєте, наразі стріляють зранку. Хочу сказати, що таке напливами. Та то щось там, скло. Буває затища, як там тройку днів. Буває таке, що прям плотно стелють, що не вийдеш з приміщення, так сказати. Ось, в цілому почастішали. Батько 2 дітей. Біля ТБшки? Сєпар? Ні, віруючий. Спитаєте у нього, що він дітей? А я ж все по тому самому. Мене ж це дуже-дуже цікавить. Чому ж саме так? Це новий канал. Да. А где ты хоть видео посмотри, что я там А я вам потім покажу. А то я за чего, думаю, хоть глянуть на себя, что там я хоть, а то мокрый весь с этими дровами, весь мокрый, блин, а тут раз и люди что видят. Коротше, в чому питання? У людини, як вас звати, я забув? Юрій має 2 дітей? 3. Дочка старша не уїхала. Ага, я бачив 2. Ну, да. Те, которые... І вони з ним тут знаходяться в Авдіївці? Да. А чому ви їх не відпускаєте? А чему мы их не отпускаем? Мы их вы отпустили. Но только они не хотят ехать. Они хотят быть с родителями. Сами не хотят? Сами не хотят. Дети такие домашние. Я понял. А якщо з батьками поїхати звідси? Жена категорически не хочет ехать. Жена категорически. А чему? Вот мы опять, Что после этого же разговора, когда поснимали, я же пришел там опять же, что-то тему поднимал, разговаривал. Ну, жена не хочет, у нее просто здесь
теща уехала, оставила дом под присмотром, понимаете? Переживает за родительский А якщо дом. міна прилетить, за ним вже буде, нема кому. Ну вот не кого хочет, вот не хочет и все, категорически не хочет. Ну и мы как-то, ну я не знаю, ну как-то родина, вот родина, выросли мы здесь, ну как-то, я не знаю. Нет, так не вопрос, родину ж никто не забирает. Можно приехать после зимы, когда уже немножко активная фаза прекратится. Верю, понимаю, ну вот как-то у нас вот слаживается. Вы вот же у нас отвечаете вот за как-то ихнюю безопасность. Отвечаем, Вы, отвечаем. Юрий, отвечаете. Стараемся отвечать, берем. Я видел, как Вот. вы стараетесь отвечать, Так когда мы- ходили с дрова, собирались с детьми, Так правильно. там, где стреляют. Так вот мы же, я же справился, уже сейчас скажу, сам собираю, уже их не беру. Уже их не беру. И справился, вот по-нормальному Я вам так справился. скажу, что вот если бы в другом каком-то государстве вас бы привлекли к ответственности, потому что вы поддаете жизни и здоровья Слава угрозы Богу, слава Богу, что мы в другом государстве не живем. своим детям. Слава Богу, в другом не живем. Берегите себя. Счастливо, берегите себя. Богом. Тут волонтерка просто, сюди вони тікують. І що, стабільно роздають? Так, стабільно, там дрова, їжу. Це таке місце, куди всі сходяться. Військова адміністрація і волонтери достатньо забезпечують громадян харчами, засобами гігієни, ковдрами теплими. І відповідно буржуйками вони зігріваються, але харчі достатньо в великих розмірах доставляє військова адміністрація місцева і гуманітарні фонди. Попилили на то, что в печку влазит, а потом же их надо рубать. Ну, что делать? Он, спасибо за воду, куба 3 подогнал, дров, хорошая сосна. О, вода прогорает быстро, но и жар дает, ничего. Это лучше, чем тополь. А плюс он, ну, день-два надо очередную печку чистить. Утром только рассвело, пока печка холодная, бегом чики-пыки, трубы почистили. Назад поставили, пошла печка гудеть, есть тепло. Там 2 и тут 2 буржуйки. Ну, 4. Спасибо большое. Спасибо. Цей же хлопчик даже делікатес колись привозив, рибку. Да. Згадуємо. Да, поймали рыбку. Ну, будет еще, будет весна, будем еще. Олександр, даже если вже не буде, а осадочек-то остався, неплохой, а вкусный. Это вам спасибо. Да ладно. за все, что делаете Да ладно. для людей. Знаете, как его зовут? Ну? Игорь. Хай. Не, он на хай не реагирует. Но усы, как у фюрера. Да. Кошку гоняют под серенькую. Да она его гоняет. Она верещит, он на дерево. Он к ней, а он как-то не очень на нее реагирует. Не буду турбувати мій фюрер.
Якщо ми вже тут 8 років, то ми і вижили із-за того, що ми палкою танка не зупиняли, розумієш? Тому ми вважаємо, що тільки ефективний наш охот, він виправдовує наш охот. А поки тут є громадяни, поки ми тут символізуємо владу, я не головний, я символізую, як і мої хлопці. Ми символізуємо владу і українську державу, ми звідси не вийдемо. Тому що якщо ми виходимо, звідти виходить українська держава. А це найнебезпечніше. Скільки ми в приміщенні, можна зняти цей елемент одягу і поділитися враженнями про Авдіївку, про виїзд. Ну, по-перше, тут дійсно, як в зоні Донецького аеропорту, в самий розпал тих подій. Я там тоді був і це було приблизно так само. Постійна канонада, постійні руйнування, постійно, в дві сторони летить все. Спати можна тільки в підвалах. Тут немає варіанту спати в чомусь, в чому є вікно. Тому що вікон то фактично ніде й нема. Тобто із того, що було цілого Теж свіжий, О, да? дивіться, да, свіжий приход теж. Це вчора прилетіло. Ще один був. Аж сліди на снігу. Так, лишаються воно свіжі. так. Воно одразу можна побачити, якщо воно свіже, то сніг чорний. Вчора був сніг і вже прилетів. Але нічого, тримаються хлопці нормально. Чекаємо бронетехніку.